планом підготовки повітряних сил Збройних сил України у 2011 навчальному році на аеродромі Бельбек триває льотно-методичний збір в ході комплексу тактичних навчань «Адекватне реагування 2011». Про те, як проводиться планова робота екіпажів, розповідає наш кореспондент. В ході льотно-методичного збору, який проходить в рамках комплексу тактичних навчань «Адекватне реагування 2011», військові частини винищувальної авіації виконують бойові стрільби по повітряних мішенях. Авіаційний етап навчань проходить під загальним керівництвом начальника управління підготовки та застосування авіації, заступника начальника авіації повітряних сил України генерал-майора Ігоря Черепенька. Основними навчальними цілями проведення збору є підготовка льотного складу до несення бойового чергування в системі протиповітряної оборони, удосконалення методики виконання бойових стрільб по повітряним мішеням вдень та вночі, забезпечення заходів бойової підготовки інших видів та родів військ Збройних сил України, тренування розрахунків командних пунктів, наведення винищувачів з практичним застосуванням озброєння літаків, набуття практичних навичок фахівцями озброєння з підготовки авіаційної техніки та засобів ураження до бойового застосування. В проведенні збору беруть участь керівний, льотний, інженерно-технічний склад, фахівці логістики та зв'язку авіаційних частин Повітряних сил України. В цих польотах я брав участь у польоті на відстріл зброї. Це вправа, яка вінчає льотну підготовку в день і дає допуск на несення бойового чергування відповідно в день. Виконую політ в район цілі, пошук і виявлення, розпізнавання, захоплення і пуск по ній керованої ракети повітря-повітря. Все, що залежало від техніки, від мене, ми зробили. Ракета в ціль була пущена, в ціль потрапила. На МіГ-29 у мене 60 польотів. Я на ньому літаю вже 5-й рік, третій раз виконую пуски керованих ракет повітря-повітря. Завершиться льотно-методичний збір підведенням підсумків і відбуттям екіпажів винищувальної авіації до місць постійної дислокації. Проведення вітчизняними збройними силами дослідницького навчання «Адекватне реагування» викликало неабиякий інтерес у багатьох країнах світу. 19 вересня військовий аеродром Бельбек, де у цей час триває льотно-методичний збір, відвідали представники провідних журналів Європи. Далі у наступному репортажі. 17 фотожурналістів з країн Європи прибули на військовий аеродром Бельбек, щоб відзняти практичні дії українських авіаторів. Адже саме в ці дні триває льотно-методичний збір з екіпажами винищувальної авіації зі всієї України. І кращого моменту показати професіоналам фотографії та акулам пера наших льотчиків би не знайшлось. Супроводжував іноземних колег провідний науковий співробітник Державного музею авіації, Національного авіаційного університету, кандидат історичних наук Валерій Романенко. Це делегація західноєвропейських журналістів, які працюють на найбільш авторитетні західні видання, такі журнали як Combat Aircraft, Air Force Monthly, Flieger Review, Flugwelt, Flieger Review та деякі інші західні часописи, які класичні, вважаються класичними по авіації. Розумієте, українська авіація військова для західних медіа – це terra incognita. Бо, після Скнилова вважається, що в нас все погано, нічого не літає, все приколото до землі. А зараз ми просто трішечки загальне таке враження про нас, трішечки зрушимо в позитивну сторону. Бо одне це почути колись, чи побачити якийсь короткий репортаж, а інше познімати само і показати, як кажуть, товари лицем. Деякі з цих журналістів висвітлювали українсько-польсько-американські навчання «Безпечне небо 2011», які минулого місяця проходили у Миргороді. І вже сьогодні привезли і подарували командуванню та екіпажам винищувальної авіації свої творчі роботи, розміщені на шпальтах європейських журналів. Працюю для німецької журналу «Flieger Review» і буваю вже на ученні в Миргороді. І сьогодні я тут з групою журналістів із Германії, Голландії, Англії. Я, скажімо так, почти кожну неділю знаходжусь на воєнному часті із Америки, Германії, везде в мірі, Шрі-Ланка буває в цьому році. Навіть в Германії літаю на воєнних самолітах з цілею послужності для нашого. Скажімо так, я, звісно, чоловік, який дуже любить авіацію, тому для мене в кожній країні, де літають воєнні самоліти, це просто для мене
прекрасная страна и чудо. И, конечно, сравнивать так очень трудно, но это учение сегодня очень впечатляло. Были много самолеты, скажем так, в хорошем состоянии видно. И, конечно, для нас, журналисты, украинские самолеты что-то особенное, потому что для нас это еще экзотика и, скажем, новая страна, и, конечно, очень интересно. Командування Севастопольської винищувальної авіаційної бригади, незважаючи на завантаженість через проведення активної фази навчань «Адекватне реагування 2011», гостину зустріли представників іноземних мас-медіа і виконали їх побажання з вибору місць фотозйомки, звісно, дотримуючись усіх заходів безпеки. На завершення робочого візиту іноземці пообіцяли передати свої творчі роботи вже найближчим часом.